За літературну творчість та патріотизм у Дніпровській політехніці нагородили лауреатів відзнаки імені Олеся Гончара, що започаткував журнал «Бористен». Захід проводять вже понад 10 років. Ця відзнака нашого журналу «Бористен» народжувалася як відзнака спочатку суто літературна, але в останні роки вона була трансформована вже в відзнаку, яка стосується людей, котрі роблять добрі справи. Серед нагороджених – директор коледжу електрифікації Микола Цоколенко. Його відзначили за великий внесок у патріотичне виховання студентів. Втім, сам пан Микола вважає, що відзнака належить не тільки йому особисто, а й педагогічному колективу коледжу. Колектив дуже багато приділяє уваги патріотичному вихованню. Ми дуже часто зустрічаємося з нашими випускниками, які приймають участь в АТО. Тому патріотичне виховання – одне із перших шляхів, з яким ми працюємо з колективом. Привітали переможців та учасників заходу талановиті студенти. Вони підготували творчі виступи. Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Нагадаємо, журнал «Бористен» – український науково-популярний щомісячник, що висвітлює наукові, культурні, соціальні та історичні події.